О 9 годині 45 хвилин до центру надання адміністративних послуг в Тернополі утворилася черга з 15 людей. Серед них тернополянин Богдан Киянчук. Чоловік розповідає, прийшов оновити дані. Я зареєструвався 6 червня в Резерв Плюс. На даний час воно не відкривається. Пише, що сталося дивно. Я вже 3 рази оновляв і зараз на роботі сказали принести витяг про оновлення даних. І вон тут від ранку вже стою в черзі від 8-ї години. Резерв Плюс просто не відкривається. Заходиш, буває інколи пощастить, знову їх оновиш ті дані. І пише оновлення, якого числа ти перший раз оновляв, і на день-два його вистачає. Тому він знову пробує його відкривати. Тобто, якщо б я хотів на вулиці людям показати у воєнній формі, тобто представникам ТСК, я не маю що показати, бо він не відкривається. Витяг про оновлення даних в адміністраторки ЦНАПу отримує Володимир Кунців. Вчора прийшов, подав документи, сьогодні вже повідомили, що є код. Тобто все зручно, нормально. З півгодинки стояв до години часу. Вчора? Вчора, так. Я вчора їздив по справах, то мені зручніше було під'їхати сюди. Тим більше чув, що Резерв Плюс трохи заглючить там трошки. То для мене було так якось краще. Впродовж останніх 3 тижнів в тернопільському ЦНАПі щодня оновлювали дані близько 300 людей, розповіла керівниця Центру надання адміністративних послуг Інеса Паничева. За її словами, це вдвічі більше, аніж зазвичай. Воно рахується ніби швидкою послугою, але все залежить від якості роботи реєстру. Якщо реєстр працював якісно, тоді це швидка послуга. Якщо реєстр працював так, як вчора, надмірно перевантажений, відповідно, послуга розтягувалася в часі. Оновлення займає близько від 10 до 15 хвилин. Якщо реєстр працює несправно, то він займає... От вчора люди подали документи, результат будуть отримувати лише сьогодні. На сьогоднішній день до ЦНАПу міста Тернополя звернулося понад 7,5 тисяч осіб за оновленням даних. Чи є ще попит на сьогоднішній день? Бачимо, що є, але що він є ажіотажний, сказати неможливо. Ті, хто не оновив дані, а це номер телефону, фактична адреса проживання та за наявності електронна пошта, від 17 липня можуть бути притягнуті до адміністративної відповідальності із штрафом від 17 до 25 тисяч гривень. Про це в інтерв'ю, яке оприлюднили на YouTube-каналі Міністерства оборони України, розповів директор департаменту кадрової політики Марк Андрусяк. Законом України та іншими нормативно-правовими актами не передбачена процедура автоматичного накладання штрафів. Відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення, передбачено накладання штрафів за виявлені адміністративні правопорушення протягом 3 місяців від моменту виявлення цього правопорушення до 1 року з моменту його вчинення. Можливості продовження цього терміну на період лікування чи інших певних обставин законодавством не передбачено. І в будь-якому випадку після 17 липня стосовно тих громадян, які несвоєчасно навели облікові дані, будуть відкриті адміністративні правопорушення. Водночас громадяни зможуть оскаржити такі рішення в суді, надаючи підтверджуючі документи, що дійсно вони не могли це зробити своєчасно. Факт виявлення правопорушення може здійснити технічний працівник територіального центру комплектування та соціальної підтримки. За інформацією, яка є в єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів, які всі більше знають як систему оберіг, він може це побачити. Виявлення факту цього правопорушення він документально оформлює і передає керівнику ТЦК для складання протоколу. Тарас Бурак, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.